Від початку бойових дій на Донбасі 4 рази горіли військові склади. На Луганщині така пожежа сталася в Сватовому у 2015-му. Тоді загинули 2 людей. Вибухали боєприпаси також на Харківщині та у Вінницькій області. Більше інформації у сюжеті моїх колег. 3 травня 2018-го. Місто Балаклія, Харківська область. Після планового підриву боєприпасів на складах починається пожежа. Жителі міста виїжджають самотужки, централізованої евакуації немає. За останні кілька років це вже другий раз, коли вибухають снаряди на цьому арсеналі, найбільшому в Україні. Боєприпаси там вибухали 23 березня 2017-го через пожежу. З околиць складів у радіусі 10 кілометрів евакуювали близько 20 тисяч людей. Головною версією подій у військовій прокуратурі назвали диверсію. Хоча раніше розглядали і службове недбальство. Тоді загинули 2 людей, тих, у кого пошкодило будинки, було зареєстровано майже 4 тисячі. Відновлювали житло з резервного фонду держбюджету. На це пішло 100 мільйонів гривень, ще 45 виділили додатково. 26 вересня 2017-го місто Калинівка на Вінниччині. Снаряди на складі Міністерства оборони стали вибухати близько 10-ї вечора. Уночі почалася евакуація місцевих жителів, зокрема села Павлівка, що за кілька кілометрів від арсеналу. Всього вивезли майже 30 тисяч людей, 2 були травмовані. Повітряний простір тоді закрили в радіусі 50 кілометрів над сховищем. Нерозірвані боєприпаси розкидало й по дворах місцевих жителів. Розмінування території піротехніки завершили за 3 дні. Збитків нарахували на 20 мільярдів гривень. Військова прокуратура тоді кваліфікувала інцидент як диверсію. За кілька днів до Калинівки, 22 вересня, загорілася територія ще одного військового складу в Новоянесолі на Донеччині. Тодішній голова обласної військово-цивільної адміністрації Павло Жебрівський повідомив, потреби в евакуації місцевих жителів немає. Самостійно село залишили близько 60 місцевих. Поліція Донеччини відкрила кримінальне провадження за статтею про умисне пошкодження чи знищення майна. 29 жовтня 2015-го в місті Сватове Луганської області на території польового складу ракетно-артилерійського озброєння Міноборони також спалахнула пожежа з детонацією та розлітанням уламків. Загинуло 2 людей, ще 4 травмовані. Місцевих жителів евакуювали до сусідніх містечок. Снаряди у Сватовому пошкодили майже 1000 квартир і стільки ж приватних осель. Тодішній керівник Луганської адміністрації Георгій Тука причиною пожежі назвав 2 постріли з ракетниці, випущені на склад. Поки військові гасили одну ракету, друга спричинила загоряння. Згодом у Генпрокуратурі повідомили версію – службова недбалість. Олена Близнякова, новини на Першому.